Ты сама миллиардер. Копеечек. А интересно, сколько вот грудня миллиарда. Ну как? Ну конечно. Естественно. Ти взяв собі від людини саму багату дівчину міста Одеси. Що ти хочеш? У мене власність Чорне море. А в Чорному морі риби багато, ікри багато. Це ж все. Бізнесочок. Порядно. Де я тебе знайшов? О, вичай вредно. Ну, ми не обіжаємося. Картинки. Боже мій. Вау! Thank you. Thank you, my best friend. Тебе себе. Тогда надо было такой, знаете, такой пушистый, мягенький. А уже после ЗАГСа все. Можно уже и зубы показывать. И кусать. А ты... Тому ти мені купиш білого коня. Ну. Навіщо? Я говорю, ти... Чи мені ще... Красивый, вау, this is beautiful present. Такого я не покажу, можно повторить. Боже мой, ты видишь, какой у меня гарный подарунок? Боже мой, корал называется. Не бачу, а повторить можно? Боже мой, это невероятно. Thank you. Thank you, my best friend. Thank you. Помните прикол в ситуации, когда там сидит чоловік с дружиной, и боится дружина
нічого не бачить, а коли от він чує в телефоні, тільки сидить, зразу в неї такі очі отакі, типу як в китаєць, вот так от. Що там кому пишеться? Зразу так цинькується. Не пам'ятаєш, ну жаль, що у вас така коротка пам'ять. Ні, не хочу гати. Я ще це не допила. Наші відносини перенеслись на більш високий рівень. Тепер ми спілкуємося через телефон. Через прямий ефір. Ой, кстати, мені подобається на чеках читати різні передбачення. Так. А де це передбачення? А, передбачення. Ви на правильному шляху. Вау, репетую. Так, Рома, ми на правильному шляху. Рома, я 24 часа з тобою. Ти даже не думай, мене здає, я говорю, що тобі треба точно скинути якийсь прикол, що коли говорять, що жінки все контролюють, вони можуть розмовляти по телефону і цінкувати, що там робить чоловік. От нас, кстати, я розкажу, що в дівчат є таке не шосте чудо, сідьмоє чувство, шесте чувство, відчуття, да, наприклад? Тобто ми можемо розмовляти, дивлячись прямо, але при цьому ми все бачимо, що робиться вокруг. Сразу. А що ти телефон спрятав? Вже як йому сказала, сразу такий телефон спрятав. Мене кохає. Так, але по жопці получить хтось. О, представляєте, йдуть уже у гроз. Ну, я не чистрася. Інколи приємно получати. На тебе навіть п'ята точка, що ти завжди іщете якісь приключення. Так, друзі, завтра на Великій Васильківській буде труп. Хтось ночі, одна сумасшедша, поки ви страсті за труп. Чоловіка. І буде це все в новинах. Ой, я не можу. Щас, він собі щось там придумав. Угу. Ой. Так. Це хорошо. Де та Валентина? Скільки можна ждати? Сказала пару минут. Ми вже каву попили. Ось так, іди на зустріч. А що це таке 4.57? Що це мене вибило на екрані? Це тут треба нажимати щось? Голосувати чи що? Таке нажимати.
А що це тільки я бачу цей тут кружочок? А що його не завжди прикріпити на весь екран? Тут пишеться «Слава Україні» А і Б. Блин, Майгад. Ні, ну і все-таки як мені? А чому не так? Так, зараз я ставлю подарунок. Якщо мені кинуть цей подарунок, то я показую, з ким я п'ю каву сьогодні. І цю людину показую в прямому ефірі. Якщо мені кидають ось цей подарунок. Відкрию карти, ще все виберу, то я п'ю. Пусть буде балерина, кстати, ні? Ніколи не буде.